Тетяна з донькою приходять до парку два рази на день. Малеча вже знає на майданчику буквально кожен сантиметр. Наприклад, ось у цьому місці треба бути обережною, бо немає дошки. От доски немає, діти падають. Так, в принципі, все хорошо. Нам все подобається, просто треба підтримувати пісочниці, докидати пісочок, там, дивитися, щоб качельки були нормальні, і все в нормальному стані. Так все добре. Але якщо гірки, гойдалки та пісочниці все ж у більш-менш гарному стані, то деякі атракціони ще з радянських часів геть занедбані та проіржавілі. Важко повірити, але ще на початку 90-х років цей атракціон користувався неабиякою популярністю. Щоб покататися на цих ракетах, потрібно було вистояти у довжелезній черзі. Ракети не працюють вже два десятиліття, ба більше, навряд чи колись функціонуватимуть. Ця ділянка весь цей час була в орендаря, а він долею атракціону не надто переймався. Підприємець Півнього Олеся Петрівна має його належним чином передати в парк і тоді будемо бачити. Або ремонтувати, або списувати. А це вже унікальні для Хмельницького та й загалом для України витвори відомого місцевого скульптора Миколи Мазура. Митець зібрав їх з різного непотребу більше 30 років тому. Найбільша з металевих скульптур – ракета. Зараз нагадує купу металобрухту. Якби її ще до пуття довести, було б гарно. Дитина от моя постійно тут грається. Опасно для нас, звісно, нічого. Під моїм наглядом потихеньку так ходимо, роздивляємося. Йому цікаво крутити. Багато чого цікаво, гарно зроблено, але його треба відремонтувати. На скульптуру Миколи Мазура все ж чекатиме оновлення. Комунальники за рішенням виконкому мають порахувати, у скільки може обійтися реставрація. Потребує ремонту і чортове колесо. Цього року воно не працює, а проєктна документація виробника цього атракціону чомусь не збереглася. На колесо незабаром чекає експертиза технічного стану. Якщо метал, як кажуть, не зношений, що його можна реставрувати, то ми його реставруємо. Якщо ні, значить буде прийнято рішення про демонтаж. Тож, якщо технічна експертиза визначить, що колесо зносилося, його розберуть на металобрухт. І поки що альтернативи ніякої. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.